У лицарів останні приготування перед боєм. Випробувати тростянецьке ристалище приїхали більше 150 любителів історичної реконструкції. На фестиваль «Стара фортеця» – подорож крізь століття. Тут усе по-справжньому. Лицарі на собі носять близько 20 кілограмів заліза. Обладунки на будь-який смак. Вони вполне бойові, в них виходили, в них воювали. Навіть можна на деяких побачити вот, зарубини, вот, наприклад. Це вот було яким-то мечом пройшлося. Є там волчья голова, волчі ребра є, удлинені такі. Далі вот это вот бацинет відкритий. Ну, это просто ведро, ми його ласково називаємо. Не бойтесь. Таке вбрання не для слабкодухих. Дуже важкий, важко навіть встояти у такому, не те, що пройтися і ринутись у бій. Втім, і тут руйнують стереотипи. На ристалище виходять і жінки. Я не вірю в такі речі, як жіноча, не жіноча справа. В принципі, займаюся вже 10 років і не жалкую. Я якби за фахом археолог, тому якби це просто інша сторона моєї професії. По той бік поля бою – справжній аншлаг. На фестиваль приїхали більше 5 тисяч глядачів. Багато хто також в образі. Україна і Шотландія – близькі країни. Свобода, хай, тому ми… Ой, дуже добре. Подуває. Завітали сюди і гості з буремного Донбасу. Розслабитись і відпочити від війни. Який вік, який год, чому принадлежить? Дане вбрання я сказати не можу конкретно. Просто мені подобається. Я отримав удовольствие. Ми устали від настоящей війни і захотілося посмотреть на ту, де нікого не вбивають, і всі бойці після бою залишаються живими. Для глядачів тут розваг до схочу. Майстер-класи від ремісників, ярмарка. Для екстремалів – стрільбище й метання ножів. Не стойте там, пожалуйста. Ножи мають дурне свойство відлітати. Для охочих підкріпитися – лицарське меню у місцевій корчмі. Меню у нас крилишки, шашлик, сосиска і коліна, свина коліна. Якось по-особливому готуєте, по-середньому? Звісно, все на дерев'яних кублях, на вулиці. Родзинка цьогорічного фестивалю – те, що кожен його гість став благодійником. Організатори обіцяють, усі кошти за квитки віддадуть на потреби бійців АТО. Ніна Коломієць, Олександр Сорбат, Олександр Олексієнко. Новини СТС.